Святой Троицы, милосердность Божия, проявление единичной эмоций Папы, милосердность Божия, устворение Духа Небесного, милосердность Божия, подвигшая нас на пути до основания, милосердность Божия, какая охотит во вместе милосердность Божия, проигрывая нас незверотным житьем, милосердность Божия, караковывая нас заслуженного покарания, милосердность Божия, вздымая нас на счастье врагов, милосердность Божия, оправдывая нас условия тяжелых, милосердность Божия, острумение замысла Христова, милосердность Божия происходит в сердце Иисуса, милосердность Божия дает на святейшую Павлу Марию за мать милосердности, милосердность Божия по объявлению таинницы Божьей, милосердность Божия во установлении правосудного престола, милосердность Божия во установлении святых сакраментов, милосердность Божия в сакраменте просто покаяния, милосердность Божия в сакраменте покарательства, милосердность Божия по пути ненависти святой веры, милосердность Божия на летании грешников, милосердность Божия в совершении справедливых, милосердность Божия в доскональном праведников, милосердность Божия в полегком для плоть и сердца, милосердность Божия в совершении измученных сердцем, милосердность Божия надея для тех, кто в роспаче, милосердность Божия, какая сподобна, что не и усюду, милосердность Божия, что прежде нас славством, милосердность Божия с упокой умирающих, милосердность Божия небесная роскошь славлю, милосердность Божия прохолодный полет душу через сон, милосердность Божия пророческих святых, милосердность Божия и вышедшая квеница отсюда, гаранту Божию, и не проявил наибольшую милосердность по откуплению света на крыже, гаранту Божию, и не милосердно веруешь себе за нас подчас кожной святой и мши, гаранту Божию, и без господства и милосердности отпускаем братья наши, милосердность Божия, потому все восправ, милосердность Пана прославлять будем навеки. Молимся, Боже, милосердность Твоя безмежная, ласкав великость Тебя скорбца, глянь на нас ласкав, и умолчуй наш надею на милосердность Твою, как мы не ходим, от самых тяжких узнаваний не поддавались роскоши, але за услуги, за веру разраджались исправить Боги. Вот Ты сама милосердна, проспана нашего Иисуса Христа, благодаря милосердности, и с Тобой и Духом Святым, оказывай нам милосердность на веки. Аминь. Дякую, что знаете.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta i любов Бога Ojca i jedność Ducha Świętego niechaj będzie z усіми wami. I z duchem Twoim. Miłowane w Chryście, braty i siostry, każda święta msza u niedzielu to zawsze święta pieramogi. Pieramogi Chrysta nad naszym złom, nad złom każdego człowieka. Это święta radości i sucieszenia z Bożej присутности, которая для нас оживляется особливо в Божьем Слове и перцем еще у Najświętейшym Sakramencie u Świętej Komunii. Z wierą wychodzimy do Boga i wdzięcznych za to dobro, jakim nas adoruje. I prosimy tak samo Boga, aby pomagał u naszych różnych potrzebach. U tych może po ludzku ciężkich sprawach, z jakimi sobie sami nie możemy dać rady. Wierzymy, że Bóg zawsze pomoże, wysłuchaje. Bóg zawsze daсть nam mądrość i siłę, aby szli drogą do zbawienia. Z wielkiej radością сегодня молим się za żywy różaniec, dziękuję wam za waszą modlitwę i tak samo proszę o potrzebne siły, o dar pobożności i wytrwałości w tej modlitwie. Witaję serdecznie baćków, rosnych, Gabriela, jak сегодня będzie ochrzczony, będzie uleczony u wspólność dzieci Bożych, u Święty Kościół. За його молимся так само за вас. Гэтая урочистость Святого Христу наповняла нас верою, давала вам потрібні сили, щоб ваше дитя, раз приклад вашої віри і свідчення узростало у любові, у годах і у Божій нас. Дорогі брати і сестри, як годно прийняти дар Божого Слова і Святую Комунію, на початку этой святой мши щиро перепросим за всі наші гріхи і слабості. Spowiadаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что згрішили вільні, думкою, словом, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Bоже,
всемогутный, милосердный Боже, по Твоей воле верные Тебе, годно Тебе служат, покорно Тебе прощи. Дай нам силы преодолеть перешкоды и имкнуться добиться на избавления. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог распуще веки вечные. Читание книги Второзакония. Моисей промолвил до народа кажучи: «Бойся Пана Бога твоего, захопай все постановы Его и заповеди, какие загадываю тебе, сынам твоим, внукам твоим, по все дни життя твоего, как были долгие твои дни. Слухай, Израиль, и старайся выполнять это, как добро было тебе, и как вы помножились вільні землі. Дитяче молоко і мед, яку обіцяв дати тобі Пан, Бог батьков твоїх. Слухай, Ізраїль, Пан Бог наш, Пан один. Люби Пана Бога твоего усім серцем твоїм, усьою душою твоєю, усім розумом твоїм, із усіх сил твоїх. Нехай це слово, яке сьогодні я наказую тобі, будуть у серці твоїм. Це Слово Боже. Буду любить Тебя, Пане, мать моя. Буду любить Тебя, Пане, мать моя. Буду любить Тебя, Пане, мать моя. Пан моя скала и твердыня, и он мой спасца. Буду любить Тебя, Пане, мать моя. Бог мой, оборона моя, на я Господяюся. Щит мой, моц избавления моего, моя крепость. Покличу Пана подного хвалы, и от ворогов моих вызволены буду. Буду любить Тебя, Пане, Господь моя. Живе Пан, благословленная моя оборона. Нехай будет возвеличенный Бог избавления моего. Ты повеличиваешь королю своему да помогу, и своего помазанника утворяешь милосердностью. Буду любить Тебя, Пане, мать моя. Читання послання до Гавреїв. Брати, шмат було святого покорення заповіту, бо смерть не дозволяла їм тривати, але святарство Єзуса не промінає, бо Він триває навіки. Тому і може Він во всі часи збавляти тих, хто приходить праз Його до Бога, будучи завсёды живим, каб заступитися за їх. Такий повинен бути у нас першосвятар, святый, невинный, беззаганный, отлученный от грешников и узнесенный выше за небесы. Ён не мае потребы, як тыя першосвятары, приносить штодня ахвяры,
спачатку за свае грэхі, а потым за грэхі народа. Ён зрабіў гэта раз назаўсёды, ахвяраваўшы самога сябе. Бо закон устанаўлівае перад святарамі людзей, якія маюць слабасць, а словы прысягі, дадзенай пасля закона, устанаўлівае Сына Дасканалага навекі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Marka. У той час один книжник подошел до Иисуса и спытался его, какая заповедь первая из усих? Иисус сказал, первая такая, слухай, Израиль, Пан Бог наш, Пан один. Люби Пана Бога твоего усим сердцем твоим, и усёю душою твоею, и усим розумом твоим, и усёю мocею твоей. Другая, люби ближнего твоего, як самого себе. Нема іншej заповеди большей за гэтые. И сказал ему книжник, добра, наставник, ты правду сказал, что есть один и нема іншого опроч его. Любить его усім серцем и усім розумом, и усёй душою, и усёю мocею, и любить ближнего, як самого себе, гэта больш за ўсе ахвяры і ўсе спалення. Jesús, убачыўшы, што той разумна адказвае, сказаў яму, недалёка ты ад валадарства Божага. І ніхто ўжо больш не адважыўся пытацца ў яго. Гэта слова Пана. Слава Табе, Христе. Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан, і пабудзіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Мілаваныя ў Хрысце, браты і сёстры, Слова Божае, якое сёння Кашчол да нас кіруе, яно вельмі адназначна паказвае нам сутнасць нашага хрысціянскага жыцця. Сутнасць у адносінах да тых запаведзей, той запаведзі, якую Jesús Христос хоча паказаць, прадставіць, як першую, можна сказаць, адзіную, асноўную. Чарговы раз бачым кніжніка, жыдоўскага вучонага, который знаў Святое Пісанне, знаў запаведзі, які прыходзіць да Jesúsa Христа, можа не столькі, каб справакаваць яго, але каб сапраўды атрымаць адказ на вельмі важнае пытанне, якая запаведь першая з усіх. У рэлігіі жыдоўскай гэтай запаведзей было вельмі шмат. І кожная раввіністычная школа мела сваіх настаўнікаў і свае прыярытэты. У некаторай школы такія запаведзі былі на першым месцы, у некаторыя другія. Сапраўды гэты кніжнік хацеў спытацца ў настаўніка з Назарету, якую школу ён прэзентуе, якія запаведзі, сярод шматлікіх, ставіць на першае месца. Адказ Jesúsa Христа вельмі адназначны і сапраўды вельмі глыбока мае свае карані ў Божым слове. Першая, кажа Jesús, такая: слухай, Израиль, Пан Бог, Пан один. Дорогие браты и сестры, еще раз давайте послухаем, какая первая заповедь, которую акцентирует Иисус Христос. Слухай. Слухай.
Оказывается, это заповедь, это приказание, это слово, якое Бог кіруе до Израиля, до жидов, але так само Иисус до кожного з нас. Это слухай. Научися слухать. Далее, коли Пан Иисус, можно сказать, разгортывая сутность этой заповеди, показывает: люби Пана Бога твоего всем сердцем, душою, розумом, моцею твоей, люби ближнего твоего, як самого себе. Добре знаем и сапраўды вельмі часто молимся, говорим, это як наше приказание любви Бога и ближнего. А сегодня у контексте этого слова Божьего хочем разважить, чим, або на чим, у чим проявляется эта любовь до Бога, до ближнего, до самого себе. Слово, якое мы почули, bardzo вельми однозначно видать, что любить это значит слухать. Слухать это значит быть открытым на другого человека, на другую особу. Jezus uczyć nas słuchać. Słuchać Pana Boga. Sercem Twoim, duszą, rozumem, usiłek Twojej mocy. Zwiernię uwagę, że ta posłuchmianość, posłuszeństwa Bożemu Słowu, ono zjawiaється na pierwszym planie. Mianowita posłuchmianość, posłuszeństwo Bogu, ale nie pasywne, ale aktywne, zjawiaється tym, że zjawiaється сутністю naszego chrześcijańskiego życia. Jak słuchać Boga? Усім Twoim sercem, duszою, rozumem i mocą. Słowo Boże to słowo особливое. Оно является словом самого Бога, которое проникает целого человека. Дорогие братья и сестры, вельми часто звертаем увагу на то, что мы в своем житті, так само релігійним, коли йдемо на набожество, чи на святую літургію, у неділю, говоримо поміж собою, і ми так наставляємося, хочемо послухати. Послухаем, что ksiądz нам скажет. Оказывается, что не зачем так важно, что ksiądz нам скажет. Важнейшим и основным сутностью является то, что Бог мне хочет сказать. Наша целая структура литургии показывает так, что перед тем, как принять любовь от Бога, який є найсвятейший сакрамент, треба на початку послухати. Послухати слова самого Бога. Послухати не стільки ушами тіла, перш за все серцем своїм. Это значит своей сутностью, глубиней своей, открытостью своей. Это слово, оно завжди покидає шлях. Оно завжди відбивається рехом менавіта там, у моїм серці. Тому до этого слова ніколи не можна бути об'яковим. Неправильно не умеем слухать, когда слухаем только поверховно, когда слухаем только ушами тела своего, когда это слово не добегает, не долетает до моего сердца. Далее Бог каже, что треба научиться слухать и любить Бога душою своєю. Душа это то духовне пространство, у яким ми спотикаємося з Богом. І навіть Слово Боже, можна сказати, поширяє, повеличує душу мою. Коли ми його з вірою приймаємо, коли ми прислуховуємося і слухаємо його, міняється душа. Чоловік справді може відкрити, що має душу, что у ним есть это духовное життя. Далее Бог захоче, как мы слухали, розума. Справді, когда Бог дає нам розум, как мы разумеем. На початку треба сказать, что с великой покорою треба завжди подходить до Божого Слова. І що це слово зрозуміє. А з другого боку возникають питання, вельми конкретні питання на тему того слова, яке ми почули. Що я роблю з цими питаннями? Чи зостаюся сам? Чи шукаю справдивих наставників, які допоможуть мені, які розтлумачать, вияснять і відкажуть на ті питання, які возникають у моїм серці. Далі слухати Бога і любити Бога моцею своєю. Это слово не может остаться бессловным. Оно нас захвачивает, как мы справді зробили некие висновки, как мы нечто поменяли у своем житті. Маємо свідомість того, що не все можемо поміняти, не все від нас залежить. Але є такі сфери життя, там, де справді ми маємо вплив. Може, ми самі вже привикли жити так, як живемо,
Але як чуємо Слово Боже, воно накранається серця нашого, но завжди веде нас до того і каже, поміняй, зміни на легше, зроби у гэтым обшарі свого життя нечто так, як було по-божому, потому що ти почув у Божому Слові. Це твоя моц переміни, зміни людського життя, дякуючи Божому Слову. Далі Бог каже, люби ближнього твоего. Сьогодні ми кажемо, що люби, це значить слухай ближнього твоего. Дорогі брати і сестри, особливо на арені життя сімейного. Це приказання набирає особливого значення. Любить – це значить слухати. Чи вміємо ми слухати один одного? Маємо свідомо, що вельми часто ці спречки, можно сказать, дробные з'являються из-за того, что мы не умеем попросту себе взаимно слухать. Не послухали, не добро почули, не хотели почуть. И повстают зовсім другие думки, которые являются незразумением для другого человека. Мы маем свідомо, что это отбывается не только у семьи, так само во всех взаимоотношениях людских, у школе, у праці, там, где спотыкаемся с другими людьми. Люби, слухай ближнего твоего. Особливо, коли это слово з'являється словом удячності, словом добра, як нас підтримати на духу. Але так само люби і слухай, коли це слово болюче, коли це слово зворочує увагу, каже, так не роби, нельга так, кепсько робиш, зміни своє життя. Нарешті, люби самого себе, слухай самого себе. В этом месте треба отнестись до того внутреннего голосу, который мы называем голосом нашего сумления. Своеособливый, неповторальный голос, який гучить у кожному з нас і говорить те саме кожному з нас. Роби добро, не роби зла. Кожен з нас особливий, кожен з нас інший, але голос сумлення кожному з нас говорить те саме. Роби добро, не роби зла. Вірність самому собі. Послухняность самому себе, урешті любов до самого себе, это верность своему сумлению. Кожен з нас не раз у житті поступав супроть свого сумлення. І заправді відчував у собі, як це сумлення дренчить, показує, кепсько ти зробив, поправ. Перестанем себе любити, коли перестанем слухати голос свого сумлення. Коли потім дорогою, як забивати це сумлення, як цього голосу не чуть, тоді ми програємо своє життя. Не будем ніколи собою. Нема іншої заповіді більшої за гэта. Маємо свідомість, що ці заповіді вони не легкі, вони вельми тяжкі. Виявляються заданням на ўсё наше життя. Але менавіта ці заповіді з'являються дорогою найпригожейшою. Недалеко ти від володарства Божого. Недалеко ти від володарства Божого. Коли? Тоді, коли починаєш слухати. Коли хочеш слухати, коли вчишся слухати Бога, ближнього, самого себе. Врешті, апошня думка – це мотивація. Чому? Навіщо слухати, навіщо любити? У першому читанні з книги Второзаконня ми чули, що у Старому Заповіті одною з мотивацій була боязнь. Бойся Пана Бога твоего, заховуючи постанови Його і заповіді, які загадую я тобі і синам твоїм. Можна сьогодні задати питання, чому, навіщо, з якої причини треба слухати і любити? Со страху, бо боїмося кари, боїмося покарання і так далі. Пан Ісус служить нас інакше. Слухай, тому що любиш. Не тому, що боїшся, але тому, що любиш. Це глибейша мотивація. Это главнейший повод для того, как сапраўды увайсці ў гэты труд, шукаць гэтых месцаў, дзе трэба слухаць Бога, ближнего і самого себе. Не со страху, не з боязні, але менавіта з любов'ю. Дорогие браты і сёстры, нехай тое слово, якое мы сёння пачулі, сапраўды працуе ў нас. Нехай яно нас заахвочвае да пераменаў, до того, как открывать свои уши. Не столько в уши тела своего, але перш за все в уши сердца своего, душа своих, в уши своего сумления. На Бога, на другого человека, на самого себя. Как идучи этой нелегкой дорогой послухняности, мы верно наследовали Христа.
Он для нас является прикладом человека и Бога, который слухает, который пришел как выполнить Божию волю, про святую послухняность, отримать вечную спадщину и жить с усими святыми у небе. Аминь. Дорогие батьки, скажите, пожалуйста, какое имя вы выбрали для своего дитяти? Чого ви просите у Костьола Божого для Габрієла? Дорогие батьки, просите просто для вашего дитяти, и усведомляете вы, что принимаете на себе обовязок выховывать его у веры, как заховываючи Божие заповеди, яно любила Бога и ближнего, як вас научил Иисус Христос. А вы, дорогие крестные, чи готовы помогать батькам этого дитяти выполнять их обовязки? Дорогий Габриэль, христианская супольность принимает тебе с великой радостью, а в ее имя я позначу тебе знаком крыжа. А пошля меня этим же знаком Христа Збавцы тебе позначат твои батьки и хрустные. Дорогие браты и сестры, просим нашего Пана Иисуса Христа быть милосердным до этого дитяти, якое приймає ласку Христу, до его батьков, крестных и для всех нас окрыштан. Молимся, как у таємниці Твоей смерти и воскресения, Ты про Христ отрадил это дитя и долучил до Святого Костела. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как про Христ и конфирмацию, Ты зробил его верным учнем и свидком Твоего Евангелия. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как про святое життя, Ты привел его до радости небесного володарства. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как батьки и хрестные были для этого дитяти добрым прикладом веры. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как завсёды заховывал его семью у Твоей любови. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за всіх, хто належить до живого ружанця, дякуючи Богу за ахвярную молитву и просим для их обласку побожности и утриманості у тих постановах и верности молитве. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся, как во всех нас Ты, Боже, обратил ласку сакраменту Христу. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молися за нас. Святый Габриэлю, Молися за нас. Святый Яне Хрестителю, Молися за нас. Святый Юзефе, Молися за нас. святые Петра и Павле, Молися за нас. усіх святые Божия, Молися за нас. Пане Боже Всемогутный, Ты послал Своего одинородного Сына, как человека, зневоленного грехом, одарить свободою Твоих детей. Ты ведаешь, что это дитя сустранится со спокусами этого света и повинно будет змагаться с подступами злого духа. Покорно просим Тебе, моцаю муки и воскрешения Твоего Сына, очисти его от плямы першородного греху и, умацовавши ласкою Христу, неспинно оховывая его на життєвим шляху. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Нехай обороняє Тебе, от Христа Збавці, який живе і володарить на віки вічні. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутний одарив это дитя новым життем з води і з Духа Святого. Благословенный Ты, Боже, Отче Всемогутний, бо Ты створил воду, яка очищає і підтримує життя. Будем молиться словами, благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, одинородный Сын Иисус Христе, бо з Твоего Богу пролилась вода и кровь, как со смертью и воскресением народился Твой костел. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки. Благословенный Ты, Боже, Духу Святый, бо Ты навестил Христа, окрещенного у воде Иордану, как все мы были окрещены у Тебе. Благословенный Ты, Боже, теперь и навеки.
Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння твайму слузе Габрыэлю, якога у веры касцёла ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае. Праз Христа, Пана нашага. Дорогие братья и хросты, дорогие браты и сестры, праз сакрамент хросту припущене дитя тримає як дар Божої любові нове життя з води і з Духа Святого. Старайтеся виховувати його у віри так, щоб це апостольське життя було заховане від зарази граху і могло неспинно узростати у вашому дитяті. Коли ви, керуючися вашою вірою, готові прийняти на себе цей обов'язок, то, вспоминаючи свій власний хрост, одрачитеся від граху і визнаєте віру у Єсуса Христа. Бо це віра Костьола, у якої приймає хрост ваше дитя. Питаю ще кожного з вас, чи виракаєтеся граху, щоб жити у свободі дітей Божих? Выракаюся. Чи виракаєтеся всього, що веде до зла, щоб грех не панував над вами? Выракаюся. Чи виракаєтеся сатани, головної причини граху? Выракаюся. Чи вірите у Бога і Царя Всемогутнього Створителя неба і землі? Вірю. Чи вірите у Єсуса Христа, Сина Його одиного нашого Пана, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який воскрес з померлих і сидить справа рук Отця? Вірю. Чи вірите у Духа Святого, Святий Костел католицький, єдність святих, відпущення грехов, у воскрешення тіла і життя вічне? Вірю. Гэта наша вера, гэта вера Костела, визнавать якую нажгона у Єсусі Христі, Пану нашим. Ці хочете, каб Габріель прийняв хрост у віри Костела, якою ми всі разом з вами тільки що визнали. Габріель, я тебе хрещу, ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хвала Отцу і Сину і Святому Духу. Як було сподвірку тепер і завсюди, і на віки вічні. Амінь. Усемогутний Бог, Отець нашого Пана Ісуса Христа, який визволив тебе від граху і одрадив з води і з Духа Святого, сам намащає тебе харизмом збавлення. Як ти, долучений до Його народу, пробивав у Христі святару, пророку і володару на життя вічне. Амінь. Габріель, ти став новим створенням і опранувся у Христа. Нехай це біле одіння буде для тебе знаком годності дитяті Божого. З допомогою слова і прикладу близьких, неси його незабрудженим у життя вічне. Приймите святого Христа. Вам, дорогие батьки и хрестные, доверяется подкрепливать это святло. Как ваше дитя, осветленное Христом, завжди поводжу на себе к дитю святла. І триваючи у вірі, могло вийти насустрач приходячому Пану разом з усіми святими в небі. Ви всі охрещені у Христі, у Христа охранулися. Аллилуйя, аллилуйя. Сядайте, будь ласка. Белгород 327.
братья и сестры, как мою и вашу офиару, принял Бог Отец Всемогутный. Бог примет оферу с рук твоих, на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пanie nasz Boże, jaka i ta Eucharystia stanie dla Ciebie czysta jak wiara, a dla nas krynicą Twojej miłosierności. Raz Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami. I z Duchem Twoim, Bogu serce. uznosi ich do Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, Święty Ojcze, Всемогутny, Wieczny Boże, праз Христа Пана нашего. I On swoim narodzeniem z Dziewy Maryi podarył człowiectwo nowym życiem. Swoją mukою zniszczył nasze graki. Powstaniem z mертвых dał nam udział u życiu wiecznym. A wzychodячи do Ciebie, Ojcze, odczynił nam bramy nieba. Тому z aniołami świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi wzklikając. Święty i sprawiedliwa chwalić Ciebie все Twoje stworzenie, bo przez Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, dzięsną mocą Ducha Świętego Ty все ożywляешь i oświadczajesz i niespynno zbierajesz naród swój, tak od wschodu słońca i do zachodu składał imieni Twojemu czystą jak wiarę. Тому u jedności z uczym Kościołem, u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was kros i spaslał na apostolów Ducha Świętego, przez Chrysta pokorna wolím Ciebie, Panie. A święci mocą Ducha Twojego te dary, jakie my przynieśli Tobie na ofiarу, jak stali się one ciałem i krwią Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійsняć tę tajemnicę. Bo on tę noc, kiedy był wydadzony, wziął chleb i podzięku Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom każąc: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podzięku Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom każąc: Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол Твою. Panie, uspomинając zwałszую muku Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne uwoskreślenie i u Niego uszejście,
і чакаючи Яго другого прийстя, з подякою складаем Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Наисвятейшей Анной Богородицей Марией, со святым Юзефом, со святыми апостолами Твоими славными мучениками и ущими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пanie, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі. Со слугой Твоим папам нашим Францишком, biskupom naszym Tadeuszem, z usimi biskupami, usim duchowieństwem i usim narodem Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ojcze, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей своїх. Наших померлих братов и сестер и усіх, хто в ласці Твоей одышел з этого світу, милостиво прими у благодарства Твое. Дей мы сподяемся быть, как разом с ими заущуды радоваться Твоей хвале. Крас Христа, Пана нашего, праз якого одорвая всю свет усялякими добротами. Крас Христа с Христом и у Христе, Тобе, Божа Ojcze Всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала праз усяляки вечные. Дорогие братья и сестры, это дитя, одруженное про сакрамент кресту, называется, является Детем Божьим. В сакраменте конфирмации отрывая полноту Духа Божьего, а приступаючи до алтара Пана, стане удельником Его ахвярной гостины. И разом с усім костелом буде называть Бога Отцом. Тому теперь у Духу усыновленных детей Божьих, які мы отрымали, от ім'я этого дитяти молимся разом, як нас навчив Ісус Христос. Дай ласкаво супокой в дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Благодарю, благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
благословленные, покликанные на вечеру ягодную. Пане, я не варты, как ты угощал для меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Спел номер 31.
возрождение Твоей ласки. Как принятый сакрамент подрифовал нас обетца многовечного счастья. Раз Христа Пана нашего. Объяву pierwszą niedzielę i zwyczajną. Jeszcze raz wdzięczam zupełnie Maryku za to, Andrzeju za współpracę z pomogą w dzisiejszy dzień do naszej parafii, za Słowo Boże, które nas skierował. Dziękuję tym, co wybieramy się w kaplicy. Wszyscy pracujemy, żeby było czyste i tujne. Za stanie ofiarowanie, za wszelką okazję do pomocy, особливо самодятnym za ofiary składane w domu naszego Kościoła. Niech Was dobry Bóg szczera uznagorodzić. W tym tygodniu u liturgii będziemy wspominać u piątnicy 9 listopada święta Wadaliny poświęcenia Otranskiej Bazyliki. I 10 listopada w sobotę ustawimy świętego Iwana Lutera, papy i doktora Kościoła. Rozciągająca aktawa uroczystości uczniów świętych, w tym czasie sobie omówić się naszej kaplicy 31 przed świętej przed wieczorowej świętej mszy odbywają sobie paniczki, nabożeństwa i niesztory za Paniego. Średnia u 18:30, opóźnienie u 18:30. Zapraszamy na pływaliki, do całą środę i piątnicą, do całego listopada. Będzie nabożeństwo u 18:30 za Paniego. U wtorek 20 chętnie zapraszamy na biblijne zustreczy, które odbywają u siostrą. Jeszcze może dołączyć, co będzie wspólność, jakie rozważanie Słowa Bożego, to będzie rozważanie dzieli apostołów. Nagадуємо про те, що в нашій капліці кожної п'ятниці о 18 годині осуществляє найсвятейший сакрамент, ви маєте можливість адорації, молитви у тишині, а так само у кожну неділю після вечорової святої мши запрошуємо на адорацію найсвятейшого сакраменту. У ближайшую суботу відбудеться майстер-клас «Грай пану» вже в третій раз. Організовують які риби, проєкт попередньо проходили у Жодіна, тепер буде у Мінську, на Євці, це буде тривати один день. Початок у 9:30 потрапляється план, що вирішуємо дошці об'яву, так само можна знайти у інтернеті. Запрошуємо, хто може, музики і не тільки, як пишуть організатори, тоді запрошуємо, як разом прославити Пана Бога, і так само і записники навики у сфері музики. Такої картини, християнської музики. Spotkanie żywego różańca, którego zapraszają kościołów do mszy, że spotkania może być czekać na jeszcze krótkie spotkanie, że takie pierwsze informacyjne ugodzie. Nagадуємо, що 18 листопада наша парадія відбудеться до усіх святих, тобто за мною буде святий день і Христа нещастя. Запрошуємо, також під час канікул, так само дітками використати свою підготовку і костюму вибрати святих. І нагадуємо, що є об'явлений конкурс малюнку «Я місіонер». Кожне autor o 19 godzinie w kaplicy odbywaється nabożeństwo i czytają czas spadkowe pod zastupnictwem Antonia Padułańskiego, a kожну środę zapraszają nabożeństwa dla Światowa i Józefa. Winszuję panią Romanowicz, moich bliskich z średniocznym Chrostem, naszego dzieciatka, Gabriela i czytają Bożych łaskaw, Bożej mocy wychowania Gabriela i wszystkich dzieci, które tam błogosławiają всю вашу сям'ю, родственників, і всіх близьких, усім юбілятам, іменинникам, такого животіння, складаємо найбільше пожелання, здоров'я, спокою ваших серця, ваших щедрих і шматників Божих ласкав на всіх вас, дорогі наші сестри, на цей новий тиждень. Прийміть Боже благословення. Pan z wami. Pochylijcie swoje głowy na błogosławienie.
вдавця життя і любові, які серце кожної маті відкриває для її дитяті, і нехай гляне на маті этого хрещеного дитяті і благословить її. А так, як дякує за отримане потомство, вона радувалася так само любові своїх дітей і розвітують знову раз Христа, Пана нашого. Бог криниця і приклад усілякого айцовства, нехай у своїй добрині завжди допомагає так само батьку этого дитяті, як він прикладом свого життя вел дитя до сталості у християнському житті раз Христа, Пана нашого. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво гляне на всіх собраних тут разом з близьких, щабров, нехай оборонить їх від зла і щодро одобрить у своїм супокоєм раз Христа, Пана нашого. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Михайло Архангел, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амин. Najświętsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, niezwykłe serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Michale Archaniole, молися за нас. Спів номер 12.